Кам'янчанки Тетяна Афанасьєва та Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту України з плавання. Фахівці кажуть, такі результати в їхньому віці – рідкість. Але все можливе, якщо ставити чіткі цілі та наполегливо тренуватися. Наразі у юних спортсменок є нова амбітна ціль, яка знає наша Дар'я Пшенична. 15 років тренувань на двох. У Кам'янському юні спортсменки Тетяна Афанасьєва і Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту з плавання. Свідоцтво їм вручив очільник міста. Для нашого міста це дуже важливо, що благодаря таким от спортсменам, як ви, о нашому місті знають далеко за його пределами. Що там давати? Дякую. 13-річна Ганна тримає у своїх руках результат 8 років наполегливих тренувань. Дівчина зізнається, виконати норматив було нелегко. Щоб отримати майстра спорту, мені прийшлося проплити 200 комплексів за 2,26. Я дуже переживала перед стартом. Це було дуже складно. А от Тетяні лише 12, і зараз вона наймолодша майстерка спорту з плавання за всю історію Кам'янського. Проте невиснажливі тренування для юної плавчині найскладніше. Випробування для неї – інше. Є багато сладкого, тому що вес – це теж дуже велике значення. І треба себе тримати в формі, і має бути велика сила волі. З початку 2021 року на чемпіонатах України дівчата вже встигли завоювати медалі різного ґатунку. В їхній загальній скарбничці – 7 золотих, 5 срібних та 2 бронзові нагороди. Все це – результат щоденних наполегливих тренувань та нестримного бажання підкорювати нові вершини, говорить їхній тренер. Тепло становиться, ми бігаємо в балках, ми бігаємо в лісу, ми бігаємо на стадіоні, на Прометеї. Ми плаваємо в двох басейнах, я так же саме разнообразие. Утром в коротком басейні, вечером в длинном. Главним і самим основним в нашій роботі є техніка плавання. І відтачуємо, відтачуємо, відтачуємо наші елементи. І благодаря цьому 12 років, ми вже на такій 12-13 років, ми вже на такій висоті. Анна Загоровська і Тетяна Афанасьєва ще дуже юні, кажуть в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Але про них вже знають і говорять у багатьох країнах. А завдяки їхнім успіхам дізнаються і про місто, де вони тренуються. В цьому році ми вирішили завести таку нову традицію – зустріч з міським головою наших ведучих спортсменів. Спортсменів, які добиваються високих результатів на чемпіонатах України, отримують звання майстра спорту України. І, можна сказати, першими, хто у нас добився таких от високих результатів, це наші плавці. Тренер дівчат каже, отримані відзнаки для плавчинь багато означають. Проте вони вже поставили перед собою інші цілі. За 3 роки хочуть стати олімпійськими чемпіонками. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».